Вітаю вас! Ми готові підбити підсумки нового дня 27 квітня. Якими подіями виявився багатим цей день, дізнаєтеся протягом випуску, тож далі такі новини. Перевернутий лісовоз, потрійна ДТП, безпідставні звільнення, наслідки реорганізації, єдина дорога, наслідки повені, моніторинг роботи нардепів, перші результати. Чемпіонат України з боксу, підсумки змагань, недофінансована медицина, економія уряду, пільги не для всіх, платний проїзд, звітний концерт, творчі здобутки. У трьох районах Закарпаття незаконно вирубали ліс на 12 мільйонів гривень. На підставі лісорубних квитків привласнили понад 2,5 тисячі кубометрів лісодеревини. Відкрито кримінальне провадження. Працівники управління захисту економіки Нацполіції у Закарпатській області виявили факти незаконної рубки дерев на території Ужгородського, Перечинського та Великоберезнянського районів, що знаходяться на лінії розмежування зі Словацькою Республікою. Правоохоронці проводять заходи, спрямовані на встановлення кола осіб, причетних до правопорушення, а також на відшкодування збитків, завданих державі, інформують у Департаменті захисту економіки Національної поліції України. Перекинутий лісовоз, обірвана електромережа та понівечена огорожа. Такі наслідки ДТП, що трапилось в обідню пору вівторка у Перечині. Наша знімальна група саме проїздила поруч, тож у наступному сюжеті докладніше. Пиріжок та два лісовози, один з яких злетів у кювет, ускладнили рух автотранспорту при в'їзді у місто. Аварія трапилась біля 12-ї години. Як розповів водій завантаженого кругляком лісовозу, він натиснув на гальма, як тільки помітив легковика з аварійками. Його ж колезі, що прямував позаду, пощастило менше. Той і вилетів з дороги та перекинувся. Я ззаді цей їх. Ззаді цей. Там стрешно, він тормознуло мені. На місце ДТП одразу прибули правоохоронці. Водії вантажівок нарікають, що керманич пиріжка просто зупинився посеред смуги і тільки після аварії вімкнув аварійку. Ваш автомобіль знаходиться на місці? Так. Якраз залог і тут. Будь ласка, документи посвідчення, в'їзд, доступ про реєстрацію та транспорт та страховочку, будь ласка. Пан Євген живе по сусідству з будинком, в який ледь не врізався лісовоз. Каже, перевищення швидкості на цій ділянці дороги – звична річ. Вроді як ніяк. Трактор не йде, але сюди достає. І там не дуже багато такі були, такі ями. Тепер на лицю. Маленько приторможували, звісно. Водій вантажівки, яка злетіла у кювет, переконує, що дотримувався швидкісного режиму. Однак, зізнається, все-таки не врахував потенційні проблеми застарілої техніки. Каже, у нього просто відмовили гальма. До такого случаю в мене ще не доходило за 40 років. Все ж правоохоронці зробили остаточний висновок. Причина ДТП – помилка водія лісовозу та нехтування правил дорожнього руху. Санкція статті передбачає позбавлення водійських прав. Безпідставні звільнення чи таки справді наслідки реорганізації? Наприкінці минулого року в чи не найвідомішому національному парку Ужанський, що у Великому Березному, відбулися, за словами колишніх працівників, кадрові чистки. Як пояснюють люди, теперішній очільник знехтував їхнім багаторічним досвідом та фаховістю, натомість взяв на роботу далеких від природоохорони людей. Цю тему досліджували наші журналісти, і далі її невелика частина. Згідно з новим штатним розписом, затвердженим у жовтні минулого року, тоді виконувачем обов'язків міністра екології та природних ресурсів Сергієм Курикіним, науковий відділ перейменовано у відділ науково-дослідної та еколого-освітньої діяльності. Це була, як тоді йшлося в офіційному зверненні наукових працівників Ужанського НПП, основна підстава, аби досвідчених фахівців замінити, так би мовити, своїми людьми. Цим і скористався, зі слів експівробітників парку, новий очільник. Дуже багато директор новий звільнив людей, які мають стаж роботи більше, ніж 15 років. Від самого початку ми працювали в парку і виявилося, що директору таких кадрів не треба. Він сказав, що він краще буде з Ужгорода возити на мікроавтобусі свої кадри, які йому підходять. І вже набрав такі кадри. Вже є з Ужгорода кадри, які мертві душі.
Звернення науковці адресували своїм колегам з інших парків та заповідників, а також природоохоронним громадським організаціям. З цього приводу навіть проводили міністерські перевірки. До людей придираються, що вони запізнилися на роботу на 5-10 хвилин, а кажуть, а люди є такі, що взагалі на роботу не ходять з Ужгорода. Не рахуються просто по документах. І директор мене попередив, що Інна Михайлівна, ви ще будете виступати, ви тут робити в парку не будете. Ну, я вже не роблю в парку. Чимало з колишніх співробітників парку та громадських активістів нарікають на діяльність нового директора пана Берковича. Замість природоохорони адміністрація Ужанського НПП взялася за вирубку лісу. Основний напрямок нової дирекції – це рубка лісу. Буклейний прийшов, 15 травня його призначили, і 15 травня на території парку відбувся великий вітровал на великій площі. Але якщо той розумно вітровал було розробляти, то в першу чергу то користь мала бути для місцевого населення. А виявилося, що місцеві люди, як ви мали можливість узнати, з цього нічого не мають. Все ріжеться у каміони і за кордон. Підтверджує слова жінки і місцеве населення. Зокрема, жителі Жорнави та Стужиці, які неодноразово бачили завантажені лісовози, що курсують селами туди-сюди. Батаді рубали, і ту рубали, всягди. На та ходять машини, на та ще. Я не знаю, чому що вітрували. Дають ті пасіки, возять ліс. Тут був сильний вітровал, возили там вниз, а й тут возили ліс місяць. Трильоваки тягнули туди, а тут грузили, тут ліс, що то поваляло, то, ага. Що був сильний вітровал. То возять, то лісостійка була. Лісостійка була така, що вітровали були, але тут забирали. Саме повідомлення про масштабні вирубки на території зони, яка охороняється, і викликали суспільний резонанс. Відреагували на це і зелені активісти з Київського еколого-культурного центру. Дирекцією парку і адміністрації було вирубано 12,5 тисяч кубок. По документах, які мені дали наша начальник економічного відділу, яку вже теж звільнили, щоб інформація не просочувалася у ЗМІ, щоб ніхто не знав, місцеве населення отримало 12,5 тисяч кубок, 2 тисячі кубок. Місцеві підприємці отримали біля 4 тисяч кубов. Все інше, вся деревина пішла за межі району, за межі національного парку, невідомо куди. На підставі чималого фото та відеофактажу 17 березня у Мінприроди заслухали пояснення від директора Віктора Берковича. Запитання були і стосовно кадрових чисток, однак у підсумку роботу адміністрації НПП визнали задовільною. У свою чергу теперішній колектив Національного парку заявляє, що працює злагоджено, а всі публікації, зокрема київських зелених, вигадки та поливання брудом. А от у закарпатських громадських активістів, які близько 2 років пильно стежать за діяльністю НПП, свої претензії до нової адміністрації. Певний час райадміністрація, згідно законодавства, має його погодити. Якщо адміністрація не погоджує, тоді він призначається на посаду виконуючим обов'язком. Тож, в принципі, є свого роду порушенням і є недопустимим. Тому що не можна нав'язувати людину, яка не працювала в цій сфері, перше діло, тобто не розбирається і не може ефективно забезпечувати контроль і дотримання лісового фонду. В даному випадку є ознаки те, що він займає цю посаду десь незаконно. Ми вирішили навідатися в адміністрацію парку та поспілкуватися з директором. Втім, на робочому місці його не застали. У 2012 році були ті самовільні рубки, а в 2013-му їх виявили екологічні інспекції. Тобто рік виявили? Тобто виявили 2016 рік, то вже більше. Зараз у квітні було 3 роки. Ну, наразі, власне, якихось таких, так, скажімо, несанкціонованих рубок вами не виявлено? Несанкціонованих. Несанкціонованих, тобто незаконних, скажімо так. На вашій території, власне, взагалі рубати не можна, так? Ні, у нас є господарська зона, де дозволені рубки, але незаконних немає, не стануть. Однак редакція телеканалу пропонує директору висвітлити власну позицію. На час зйомок сюжету пан Беркович телефоном повідомив, що поки не може коментувати, тому що знаходиться на нараді. Тим часом громадські активісти продовжують фіксувати порушення у лісовій сфері не тільки в парку, а й у лісгоспах. А Карпати з кожним днем перетворюються на непривітну пустку. Що буде завтра, це нікого не цікавить. Перевірки, виводити це за допомогою преси на якийсь міжнародний рівень, щоб доводити це до людей, щоб це висвітлювалося. Бо так, коли це все робиться в тіні, ніхто за це не чує, не знає, то вони потрохи собі то й рубають. В Україні медична галузь недофінансована. Розрахункова потреба охорони здоров'я на 2016 рік, до прикладу, на Хущині становила майже 97,5 мільйонів гривень. Проте доведений обсяг державної субвенції на медичну мережу склав 76 мільйонів.
Дефіцит коштів неабияк відчутний у лікарських установах району, адже медперсонал через недофінансування не може надавати належну медичну допомогу хворим. Що стосується, зокрема, медикаментозного забезпечення, то недофінансування тут становить 600 тисяч гривень. З подробицями Вікторія Василинець. Найбільше недофінансування медицини відчувають самі хворі, адже доводиться купувати навіть елементарне. Говорити на камеру пацієнти лікарських установ здебільшого не хочуть. Небажання озвучувати проблему аргументують доволі чітко. Кажуть, що казати, ви і так усе знаєте, ліки дорогі і все практично купуємо за власний кошт. Власне, дефіцит відчувають і медики, адже через недофінансування галузі не можуть надавати медичну допомогу на належному рівні. Розрахункова потреба охорони здоров'я на 2016 рік у нас становила 97 мільйонів 490 тисяч гривень. Із них доведений обсяг субвенції медичної становить на 16 рік 76 мільйонів, тобто дефіциту 22 мільйони, то взагалі в общому по мережі. На медикаменти було, значить, розрахункова потреба 5 мільйонів 600 тисяч, ну, доведений обсяг субвенції медичної 5 мільйонів 30 тисяч. Також є дефіцит на 600 тисяч. Медичні заклади Хуського району потребують медикаментів на одну суму, а обходяться тим, що дають. Забезпечені в нас ФАПи і амбулаторії нашого центру лише на 1,9%. Основні видатки не дають нам можливість просто збільшити суму фінансування. Зараз у нас є стандартна сума, яка розрахована на одного мешканця. То є 2 гривні на одного мешканця, що допомагає нам забезпечити фактично лише невідкладну медичну допомогу. Потреба, наприклад, у поліклініці 700 тисяч гривень становить на рік по медикаментах, значить використано за перший квартал 135 тисяч гривень. Тобто не дуже багато, так як є певний дефіцит. В коштах, значить, по лікарні 3 мільйони 800 тисяч, використано 563 тисячі за перший квартал. Значить, по центру первинної допомоги потреба 330 тисяч гривень. Використано 58 тисяч гривень, і по стомат-поліклініці у нас потреба 200 тисяч гривень на рік, і використано на сьогодні 32 тисячі гривень. Використовують державні кошти тільки в міру їх надходження. Надходять вони з Києва чомусь дуже важко. Та й тендерні процедури проводять лише в квітні, що теж затягує в часі процес забезпечення необхідних закладів медицини. До слова, фінансування окремих медичних програм іде і через районний бюджет. На останній сесії районної ради депутати виділили лише близько 70 тисяч, потреба склала більше півмільйона. 400 тисяч – це медикаментозне забезпечення, 100 тисяч – це діагностика онкохворих і біля 65 тисяч – це цукровий діабет. Це потреба. Це десь біля 565 тисяч потреба. Сьогодні виділено 75 тисяч із районного бюджету. Це десь приблизно більше 12% виділено коштів від загальної потреби. Тому медикаментозне забезпечення сьогодні на дуже низькому рівні. І ми говоримо про конституційні права наших хворих, які Конституція каже, що у нас безкоштовна медицина. Щодо пільгової категорії населення, то й тут не без проблем. В цій частині повноваження управління поширюється лише в тому аспекті, що відповідно до вимог нормативно-правових документів управління соцзахисту проставляє відповідний штампик пільговику про 50, 75 і 100% компенсацію за вартість придбаних ліків. Кошти йдуть через охорону здоров'я, через відділ охорони здоров'я. Наше завдання – визначити статус пільговика і поставити відповідний штампик, який дає право на придбання медикаментів. Але тут також нюанси, також досить складна ситуація, тому що з останніми змінами, які відбулися, все прив'язується до доходу членів сім'ї. Тож до 100% медикаментозного забезпечення в Україні далеко, відтак медична реформа не на папері, а на практиці вкрай потрібна. Пільги не для всіх. Пенсіонери, інваліди, інші користувачі державних допомог з початку року змушені платити за проїзд у транспорті, як міському, так і міжміському, бо з державного бюджету перевізникам грошей на компенсацію не передбачили, а місцевих фінансів на це не вистачає. Та чи легше стає від пояснень пільговикам, розкаже Ірина Ковальчук. Скасування пільг на пасажирські перевезення викликало шквал негативних емоцій людей, які мають право на допомогу від держави. Особливо обурені пенсіонери, інваліди, адже з мізерної пенсії треба виділити гроші на проїзд у маршрутках, а користуються транспортом часто, аби дістатися медзакладів, магазинів, ринку, оплатити комунальні послуги тощо. Раз відмінили, значить, маю підняти зарплати.
пенсії. Вже все зняли з людей. Як може відноситися? Пенсія не увеличується. Так, на що важко дати? Де ми на дно. Ну, що ніхто з мене не брав 4 гривні. Моє 1200 пенсії, для мене це багато буде. 4 гривні. Справді, більш сумлінні водії мукачівських маршрутних автобусів не беруть з пенсіонерів та інших пільговиків плату за проїзд. Але на таких ще треба натрапити. Це вожу, як і возив, безплатно. Ну, а так треба їм додати зарплату і... Пенсіонери і так на ніс уже покладені владою, мають їздити безкоштовно. То, що забирають, я вважаю, пільги незаконно забирають. Хай їздять пенсіонери. Не менш обурені і пільговики, які користуються міжміським транспортом. Адже квитки до сіл та міст краю дорожчі за вартість проїзду у міських маршрутках. З коментарів нічого не хочу я говорити. Я категорично проти. Ми і так бідні. Ні на ліки не вистачає, на комунальні послуги не вистачає. У мене жінка пенсіонер, інвалід другої групи. Так за що ж жити, за що платити? Да я і так на цьому автобусі їжу раз у місяць. І то коли пенсію отримати. Ну, я рахую, що це несправедливо. Як може пенсіонер відноситися до того на мізерну пенсію? Знаєте? Дай Бог, щоб вони дожили до того. Ніщо казати. Проблема зі скасуванням пільг хвилює і самих перевізників, адже їм уряд відмовив у компенсації. І як не шкода пенсіонерів та інших пільговиків, та самотужки покрити вартість квитків не можуть, адже утримання парку машин у належному технічному стані потребує значних коштів. Піднімали це питання перед місцевою владою, адже його вирішення переклали на плечі місцевих бюджетів. Сказали, що ніби мають місцеві органи зі своєї казни це фінансувати. Хоча, ну добре, Мукачево ще має якийсь запас коштів. Ми ще можемо хизуватися тим, що у нас казна не порожня, що кошти є. Так краще місто би, можливо, ці кошти скерувало на такі якісь проекти, правда, ніж виконувало замість держави її обіцянки. Депутати міської ради підготували програму, яка передбачає виділення коштів на компенсацію пільгових перевезень, яку розглянуть на черговій сесії, яка має відбутись 28 квітня. Та проблему принципово це не вирішить, адже скасування пільг викликало соціальну напругу серед населення пільгових категорій не тільки в Мукачеві, а й у всіх куточках Закарпаття. Було звернення і на сесії обласної ради. Дане рішення проголосовано депутатами обласної ради, направлено відповідні інстанції, Кабінет міністрів, Верховну Раду, адміністрацію президента. Ну, поки що на сьогоднішній день я такої інформації не маю, щоб це питання позитивно вирішувалося. Парадокс, коли держава з одного боку декларує право визначеним категоріям на пільги, а з іншого перекладає його реалізацію на місцеві бюджети, на жаль, не єдиний в Україні. У словацькому місті Кошице з 19 квітня розпочалися Дні України. 26 квітня стартував і словацько-український бізнесовий форум SUF-2016, де мукачівський міський голова презентував промисловий та інвестиційний потенціал міста. Він зазначив, що Мукачево – відомий далеко за межами України туристичний та культурний центр. Місто розташоване у межах 40 кілометрів від головних пунктів пропуску з ЄС, і тут є все для зовнішньої економічної діяльності. В місті є вся потрібна інфраструктура, яка потрібна для виробництва чи для промислових компаній, чи для бізнесу. Починаючи від митного терміналу, банками, як європейськими, так і українськими, а також брокерськими компаніями. Андрій Белуга зазначив, що 98% усієї виробленої продукції в місті експортується в ЄС. Успішний досвід підприємств світових промислових гігантів, які вже чимало років працюють та розширюють виробництво у Мукачеві – Fisher, Flex, Aave та інші. Загалом у місті працює 77 підприємств з іноземними інвестиціями. Наостанок міський голова запросив усіх присутніх на бізнес-форум у Мукачеві, який відбудеться 18, 19 та 20 травня цього року. Тут презентують чіткі пропозиції для інвесторів від міської влади.
26 квітня у Берегові відбулася сесія міської ради. Засідання розпочали з хвилини мовчання за жертвами Чорнобильської катастрофи. Проінформували депутатів міської ради щодо запитів, що були направлені народному депутату України Івану Балозі. Зокрема, і про відповідь від прем'єр-міністра України про можливість передачі на баланс комунальної власності міста будівель Берегівського ліцею сфери послуг, колишнє ПТУ, що утримується за рахунок місцевого бюджету. Наслідки листопадової руйнівної повені й досі відчувають на собі жителі віддаленої Ущорної і тамтешніх сіл. Минулого року вода ледь не відрізала ці населені пункти від світу. Єдине, що залишилося – вузька смуга дороги. Та й вона потрохи руйнується. Юрій Павлишинець продовжить. Півроку більш ніж достатньо часу, аби ліквідувати наслідки осіннього паводку. Проте дорожники не поспішають відновлювати покриття, тим часом вода продовжує робити своє. Подібних розмитих ділянок центральної дороги тільки в Ущорні з півдесятка. І всі вони після паводку збільшились як мінімум вдвічі. Зокрема, при в'їзді у селище для проїзду автотранспорту залишилося 3 метри. Цього, звісно, замало, враховуючи інтенсивність вантажного трафіку та постійне курсування лісовозів. Після паводку нічого не змінилося, всі зерновані місця – це при в'їзді в населений пункт, а також як їхати на Руську Мокру біля напроти турбази, підпірні стінки, як вода забрала, так нічого не відновлено. Селищний голова нарікає, що саме цей відрізок центрального автошляху відремонтували своїми силами. Враховуючи загальний стан дорожнього покриття, це було досягнення. Проте стихія легко все знищила, що говорить про загальний занепад транспортної магістралі, зокрема, системи укріплень. Ще один паводок ми вже не зможемо, будемо своїми аварійними бригадами, то врятувати особливо дорогу. В тому році мені вийшло там 400 метрів капітальної дороги зробити. Якщо прийде паводок, то, звичайно, і забере ту дорогу нову. Після паводку ліквіда ми його якби відбили, смереки кидали. А тепер, якщо вона прийде, ми вже будемо не в силах його врятувати, ту дорогу хоча б. Очільник громади та депутати цього куща не припиняють писати до влади усіх рівнів. Проте звідти чують тільки мовчання та вже традиційно немає коштів. Поки в державі коштів немає. Хоча всі кажуть, що рік доріг і рік кошти з Києва може поступають, може ні, але хотілося, щоб не тільки словом, а ділом щось робилося. Ми написали запити і обласний депутат, і районний, і я, як старший голова, написали запити всюди. Вони казали, що відсутні кошти фінансування на це відремонтування, тому що ті підпірні стінки – це автодора. Цей віддалений куток Тячівського району за останні майже 20 років кілька разів опинявся практично в ізоляції. Нищівні паводки регулярно руйнують єдину дорогу до 10 тисяч населення, яку держава не поспішає відновлювати. Не кажучи вже про реалізацію масштабних проєктів, які б передбачали будівництво нового і, що головне, безпечного шляху. Закарпатська поліція перевіряє інформацію про збір коштів із туристів дорогою до долини Нарцисів у селі Кіріші Хустського району. 3 дні тому в інтернеті з'явилася інформація про те, що невідомі особи, одягнені у зелені жилети, встановили намет та вимагають від водіїв 15 гривень за проїзд у відому долину Нарцисів на Хущині. Як з'ясували правоохоронці, дозвіл місцевому підприємцю на встановлення тимчасових споруд у селі Кіриші дала Хустська мерія. Зробили це з метою проведення тематичної ярмарки «Нарцис-2016». Більше того, Хустському відділу поліції влада доручила забезпечувати охорону громадського порядку під час проведення ярмарки. А водночас поліція не знайшла там пункту, який би дозволяв підприємцям збирати кошти із туристів за проїзд до долини Нарцисів. До того ж, незрозуміло, чому особи у зелених жилетах втекли від поліції, коли ті прибули на місце події. Перевізників, які відправляють вантажівки в ЄС, зобов'яжуть зберігати митні документи 10 років. Ряд нововведень, передбачений положеннями Єдиного митного кодексу ЄС, набувають чинності вже 1 травня. Зміни передбачають, що паперові документи залишаться у минулому, а митні декларації на товар вартістю більше 1000 євро подаватимуться тільки в електронному вигляді. Відтак, всі нововведення приведуть до зменшення кількості перевірок та спрощення митних процедур.
Поміж іншого, у нових положеннях йдеться про збільшення терміну зберігання митних документів для цілей митної перевірки з 3 до 10 років. Це означає, що за необхідності митниця зможе протягом 10 років перевірити документи на той чи інший товар і донарахувати мито. Усі ці зміни здійснюватимуться у рамках угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Перехід на нову митну систему буде здійснюватися поступово до 2020 року. В обласному центрі підбили підсумки чемпіонату України з боксу, який відбувся минулого тижня. До слова, за підсумками чемпіонату збірна Закарпаття увійшла в п'ятірку найсильніших команд держави. Про досягнення закарпатських боксерів та плани на майбутнє журналістами поділилися керівники обласної федерації боксу. Черговий чемпіонат України з боксу серед юнаків, який відбувся на минулому тижні, пройшов на найвищому професійному рівні. Такий підсумок змагань констатував перший віцепрезидент Федерації боксу Закарпаття Михайло Данило. Зокрема, його успіх – це передусім заслуга самих учасників, яких з'їхалося до Ужгорода майже до 300. Чемпіонат закінчився тепер минулої неділі. Участь приймало близько 286 учасників з усіх регіонів України. Наша збірна була представлена в кількості 20 спортсменів у віковій категорії 2002-2003 років народження. Закарпатські юні боксери показали значний прогрес під час змагань. Так, за підсумками чемпіонату, збірна Закарпаття за загальним рейтингом посіла 4-те місце. Такий результат є більш ніж успішним, адже ще декілька років тому область була аутсайдером. Однак за останні роки рівень боксу на Закарпатті вдалося значно підвищити, зазначають представники обласної федерації боксу. К своєму, в общем-то, удивленню, поняли, что у нас есть, в принципе, что показать. Вот. Подтянули ребят во всех сферах спортивной подготовки. И моральной, и физической, и психологической. И, то есть это для боксера... Це дуже важливо. Інтенсивна підготовка до чемпіонату України тривала впродовж останніх 2 тижнів. Задля перемоги юні закарпатські боксери тренувались до 6 годин на день, розповідають тренери. Тренувалися багато, в течение почти 2 недель, 14 днів проводили збори в Мукачево, трьохразові в день тренування, всього це порядка 6 часов. Вот. Ну, это много. Для 13-14-летних ребят это серьезно. Это серьезное испытание. Наразі одним із головних завдань, які Федерація боксу планує втілити в життя, вже в найближчому майбутньому є відкриття професійного спортивного залу в Ужгороді, де всі охочі дітлахи матимуть нагоду відвідувати секції з боксу. Великодній кошик на Закарпатті в Інституті аграрної економіки оцінили у середньому у 475 гривень. Цього року повний великодній кошик, включаючи традиційні м'ясні продукти, сир, яйця, паску, вершкове масло, м'який та твердий сири, а також помідори, огірки, яблука та червоне вино коштуватиме у середньому по Україні 489 гривень на одну людину. Найдешевший він у Тернопільській області – 438 гривень, а найдорожчий – 527 гривень у Києві. Народна пісня – найпопулярніший жанр музичного мистецтва у студентів педагогічного коледжу Мукачівського державного університету. Про це свідчать творчі здобутки за 3 роки, що продемонстрував народний вокальний ансамбль «Любисток». Звітний концерт співочого колективу мали можливість оцінити студенти, їх батьки, викладачі і просто любителі народної творчості. Свої досягнення на розсуд викладачів та поціновувачів народної творчості представило вже 8-ме покоління творчого колективу. Краса народної пісні у виконанні вокального ансамблю «Любисток» педагогічного коледжу Мукачівського державного університету зачарувала глядачів звітного концерту. Це вже 8-ме покоління творчого колективу представило свої досягнення на розсуд викладачів та поціновувачів народної творчості. Чіпська доля, ти в серці живе. 12 народних пісень у рамках програми звітного концерту не залишили байдужими глядачів залу. Пам'ятаю той початок, той їхній перший концерт. Вони були зовсім сором'язливі, такі боялися вийти на сцену. А вже тепер помітно, що це є дівчата, не бояться виходити на сцену, сумлінно виконують всі старання Лесі Володимирівни. І
відчутно вокально, навіть як вони змінилися. Змінювався і репертуар. З кожним разом все вони виконували все складніші твори. Набагато тим дівчата все відрізнялися, то що вони пропускають через себе кожен твір, виконують його з душею. Дуже гарно виступили. Кожен вклав свою душу в цей виступ протягом 4 років. Також Леся Володимирівна вклала всю свою душу. Я знаю, скільки разів вони ходили на репетиції, постійно переживали. Я бачив по них, як вони весь час переживали. Не змогли пропустити концерт і батьки вокалісток, адже спостерігали за розвитком творчих здібностей своїх чад протягом 3 років. Кожний день бачила, якою вона радістю, задоволенням іде на навчання, відвідує після всіх навантажень, які в них є в коледжі, музичні всі ті любисток, іменно що дуже вдячна всім вчителям, Лесі Володимирівні, Нелі Володимирівні, всім, що приклали такі зусилля, так чудово, враження дуже такі приємні від цього концерту, задоволення. Перші виступи були хороші, но зараз самолучші. Все саме гарне, все, нема слів. Все справжнє, все, нема слів. Саме красивіше. Сльози, слова вдячності, побажання на майбутнє лунали від учасників ансамблю. Адже вони востаннє виступали у залі рідного педагогічного коледжу. Багато позитивних емоцій, багато старань, багато зусиль прикладено для того, аби був гарний результат. І, звичайно, багато репетицій, сумлінної праці, переживань, старань. І всього того, аби був гарний результат, і аби пісня звучала, і аби на сцені ми виглядали гарно. Я буду дуже сумувати за любистком, дуже, тому що це настільки рідна сім'я, і коли ти туди потрапляєш, ти розумієш це назавжди. І навіть ті дівчата, які співали в любистку, коли ми прийшли сюди, ми до сих пір з ними спілкуємося, ми навіть одне одного так жартома називаємо любисточок. Пісня і музика – це для музиканта символ життя і символ виразу своїх почуттів. Ми дуже горді і раді, що все ж таки нам це вдалося. Перед нами дуже багато ще нових відкриттів. 24 роки, 8 поколінь, понад 100 концертів за спиною незмінного керівника народного вокального ансамблю «Любисток», яка зі сльозами на очах проводжала у доросле життя своїх вихованців. Адже бувало, що на підготовку однієї пісні витрачали і рік, і два. Все треба кожен раз починати спочатку. Спочатку виховувати їх, набирати репертуар, вони закінчують, і все починається спочатку. Але це і дуже цікавий момент. І так Бог дає мені, що завжди мені попадаються дівчата дуже співочі, дуже талановиті, тобто є з ким працювати, є з ким втілювати свої творчі пошуки, тому що я сама обробляю, аранжирую пісні. І це надзвичайно важка праця, кропітка, але вона дає таке задоволення, коли вже є хороший результат і є що показати, і є що послухати нашим слухачам, глядачам, які приходять на концерти. За творчі здобутки керівника та всіх учасників народного вокального ансамблю «Любисток» нагородили почесними грамотами. Не обходиться ні одне свято, як в навчальному закладі, так і в місті, де б не звучали пісні у виконанні народного самодіяльного ансамблю «Любисток». Я впевнений в тому, що ця праця, яка була вкладена моїми колегами, вона не пройде даром. В майбутньому ви в своїй практичній роботі зумієте зорганізувати аналогічні, а можливо і кращі ансамблі. Від шанувальників лунали слова визнання професіоналізму, подяки за передану душу пісень нашого народу і сподівання на виховання все кращих поколінь та продовження творчого життя ансамблю «Любисток». На цьому ми завершуємо вечірній випуск програми «Час». Дякую вам за увагу, бажаю вам тільки хороших звісток. На все добре.